Доволі тяжко, але з допомогою лікарів, мені 2 лікарі допомагають. Одна з них добре знає моя мать, яка 16 років працювала у Ізраїлі, то суперсучасні методики, тому що наша медицина трошки, видите, спозняється. Як моя знайома Лена сказала, на 50 років. Тому зараз ось почав вже і білок у доволі таких моцних об'ємах є. Ну ось зараз вже я вчора з'їв кавалок риби, хоч я до цього не споживав рибу, але треба, як все ж таки серце і всі ці омеги отримати. Вітаміни п'ю, так само на підтримку, правда, стравника, печені. І ось сьогодні їв яйки вже, каші їм другий день. Вельми шмат вадкості, соки почав, тому амаль повноцінним чоловіком. Я ще кавалок хлібушка вчора з'їв чорного. Тиск низький, у мене низький тиск, кров я здав, кров буду здавати в простий день. Млявость є, але поки що, слухайте, я вельми задоволений, що я можу, у відрізні того, що мені радив лікар, коли мене у шпиталі швидкої допомоги забрали, сказав, 1 глоток води раз на годину. Слухайте, це було тяжко. А зараз, коли мені кажуть, вот сучасні методики, які заміжні, що можна все-таки виходити з великою кількістю білка, протеїна, вельми файно. І є проблеми, але принаймні я вчора з'їв уже амаль повновартісний, скажімо так, посілок, і вельми цим щасливий. Слухайте, вельми нема часу відказувати, тому що у мене весь час інтерв'ю, я зараз з родними спробував ніяк провести час, заходжу в інтернет, боюся у соцсетки вилізти, бо там чекає шмат повідомлень. Я знайду час, я не досипаю, я не можу виспатися. Я всім відкажу, і це вельми важливий момент. Треба подякувати всім, хто написав, всім, кому листи повернулися до хати, напишіть мені. Мой адрес я попрошу, щоб там опублікували. І я вдячний всім, хто писав знайомим, незнайомим, всім людям. Це вельми файно, це моц солідарності, і це важливо. І ведайте, що Банцер слово своє тримає, кожному відкажу на лист. Може бути, не так хутко, як хотілося. Ця ситуація, зрозуміло, вельми тяжка, але основне не боятися, як я казав. І коли у тебе є погляди, відстоювати їх і не з'їжджати з країни. Тому що коли всі нормальні люди збігуть з країни, що тут застанеться? Це як у Дарвіна, негативний відбір. Ми повинні заставатися, і коли ти маєш свої погляди, маєш свої ідеали, за їх не соромно пойти у тюрму. Я завжди приводжу приклад. Нельсон Мандела 27 років провів у тюрмі, потім став президентом ЮАР, отримав Нобелівську премію миру. Тому, слухайте, за свої ідеали варто стояти до кінця.